Через фізіологічні відмінності новонародженої дитини серцево-легенева реанімація немовляти відрізняється від реанімації дорослої людини. Для дитини є дуже важливим виконання штучного дихання. Пропонуємо вашій увазі алгоритм дій при проведенні реанімаційних заходів дитині до року. Перед виконанням реанімації переконайтесь у безпеці. Перевірте наявність свідомості та наявність дихання методом «бачу, чую, відчуваю». По можливості покладіть немовля на підвищення. Легенько полоскочіть стопи, живіт та долоні малюка. Дивіться і слухайте, чи є реакція. Відчуйте дотиком, чи малюк розслаблений. Якщо дитина без свідомості, терміново, самостійно або за допомогою помічника викличте швидку допомогу за номером 103. Забезпечте прохідність дихальних шляхів. Одним пальцем легко потягніть нижню щелепу вгору за підборіддя, притримуючи чоло іншою рукою і не закидаючи голову назад максимально. Як можна підставити під плечі дитини свою руку, згорнувши рушник тощо, для того, щоб дихальні шляхи були постійно відкритими. Поставте долонь на перетин грудної і черевної порожнини та спостерігайте, чи рука рухається. В той час нахиліться над обличчям немовляти для того, щоб почути та відчути дихання своїм вухом та щокою відповідно. Слухати та відчувати потрібно протягом 10 секунд, впродовж яких ви маєте почути і відчути 5-7 видихів та побачити рух грудної клітини під вашою долонею. Якщо дихання відсутнє, зробіть 5 штучних подихів, для чого охопіть своїми вустами одночасно ротик і носик малюка. Рятувальні подихи мають бути лагідними, об'єм вдихів має бути таким, щоб грудна клітка малюка злегка піднялася. Перевірте, чи відновилось дихання. Якщо ні, починайте серцево-легеневу реанімацію. Серцево-легенева реанімація проводиться у співвідношенні 30 компресій до 2 штучних вдихів. Закритий масаж серця. Ділянка компресій – це центр грудної клітки, одразу під та між сосковою лінією. Є різні варіанти проведення закритого масажу серця дітям до року. Метод двох пальців. На ділянку компресії вздовж грудини прикладаються кінчики двох пальців, другого і третього. Проводиться компресії. Метод великих пальців. Натискання на грудину проводиться подушками великих пальців. При цьому водночас інші пальці підтримують спинку малюка. При обох варіантах зовнішнього масажу серця частота компресій 100 та 120 на хвилину. Глибина натисків – 1/3 глибини грудної клітини. Після проведення 30 компресій грудної клітини зробіть 2 штучних подихи. В такому порядку продовжуйте серцево-легеневу реанімацію до приїзду швидкої допомоги, доки лікар безпосередньо не приймає потерпілого, появи ознаки життя, в чому потрібно добре переконатися, відновлення самостійного дихання, самостійні рухи та реакція дитини на подразники, відчуття повного фізичного виснаження рятувальника. Залучайте інших рятувальників та свідків. Ймовірної загрози вашої безпеки залиште небезпечне місце і по можливості заберіть потерпілого з собою.